паралельний. До речі, Каті нічого не так. Я чоловік зробив переклад, як і Атланта справа про справи плечі. До цього єдиний перевірив цікавий версія з англійської мови, американської, можна сказати, мови. Щоб ця книга вийшла у нас в Україні, Атланта про справи плечі. А потім Катя наполягала на тому, що для вистави їй він переклав. Ні, 16 січня більш ранній твір її, в якому, скажімо, є такий фінал, постійно різний, і це його та родзинка вистави, коли присяжні, які знаходяться на сцені, не залишаються там за визнатором, всю виставу. Вони спостерігають за кожним персонажем, вони спостерігають за кожною людиною. І за тим другим планом, який несе кожна людина на сцену. Тому що тільки ті там, допити і виступи по одному кожного, який є, їх недостатньо для того, щоб, скажімо, прийняти рішення. Винна підсудна чи ні. У підсумку саме від вироку присяжного і залежатиме доля головного героя і фінальна сцена. Тобто Айн Ренд написала два варіанти фіналу до фіналу. Все залежить від того, як зіграють актори і чи повірять їм наші присяжні, які були вибрані з простих глядачів, з простих полтавців. Але я хочу сказати, що серед цих простих глядачів і серед цих полтавців 18 числа будуть доволі відомі в місті медійні персони. Тобто буде дуже цікаво. Тобто вже обрали. Я наскільки знаю, є ще декілька місць. Ну, можливо, так, да, можливо, є не має. Але кістяк вже. Але я можу сказати, що єдине, що реально такої можливості бути на площадці на сцені під час вистави, да. Це унікальне. Під час вистави, так, да, це. Немає. Ну, в Полтаві, я думаю, що точно. Або якась експериментальна режисура, якогось такий ушуся, або Жолдака, да? І приїздили. От. Це може бути. Але от, щоб це була класика, щоб це була система Станіславського, Міровича, да? Чи Кривдігова, да? Я думаю, що на даний момент точно. Я хотів би, якщо можна, трішечки відволіктися від вистави саме. І пару слів, щоб Андрій розказав про свого викладача. Тому що це унікальна людина, вам буде дуже цікаво. Це людина, яка все своє життя присвятила театру, людина, у якої навчався не лише Андрій, а багато поколінь українських акторів. Що можна кілька слів поділити? Ну, якраз Нина Антонівна Вищенко, яка отримала в цьому році доктораль. Я не буду називати конкретно її вік, але їй за 90 років вона веде третій курс. На даний момент, да, це третій курс. Це унікальна людина. Це студенти, яких ми беремо в свій вже театр. Це театр далеко за 90 століття. І постійно вводимо нові вистави, робимо заміни, коли там якісь актори не можуть грати. От, це такий конвейер. Наш театр був побудований на базі трьох поколінь майстра, Вичанка Нелітоліна, і кістяк – це минулий випуск. Мене запросили вже, я раніше за них випускався, в 2009 році. Мене запросили вже туди зіграти одну з ролей 3 роки тому. І от студенти, які зараз працюють у Андрія Антонівна, вони працюють у виставах, майже в усіх виставах, які є. Вистави у нас досить великі, масштабні. В деяких виставах по 36 персонажів. Щодо Ніни Антонівни, то дійсно це людина, унікальна людина. Я постійно розповідаю одну історію, яка характеризує її як
дуже серйозного викладача, викладача, я думаю, яких, мабуть, немає зараз в Україні. Не тому, що вона моя, а тому, що просто така вона людина віддана своїй професії від цих досвідів. Так от, коли я прийшов на курс, була у нас дівчинка, одна вже, яка теж прийшла на курс, і вона сиділа у аудиторії, Ніна Лентонівна працювала з акторами, і потім повертається. Я не пам'ятаю, як вас звати, вибачте, як вас звати? Вона каже, Таня, Танечка, йдіть на площадку. Таня посиділа секунд. 3-5, каже, ні, Антоніна, вибачте, в мене живіт болить. Каже, у вас живіт болить, так? Правда, так. Ну добре, тоді я. А їй тоді було десь між 80 і 90. От. Вона виходить на площадку, стає на руки, стоїть декілька секунд, повертається назад, каже, важкувати якось мені. Хотіла до 700 жити, мабуть, буде жити до 300. Танечка, вийдіть, будь ласка, і більше не приходьте, ви прийшли на курс. Ніколи. Так, і Танечки більше не було. Тобто мистецтво – це театр, мистецтво – це, як вона каже, каторжна професія, в якій треба бути відданим з голови до ніг. І тільки коли ти йдеш на репетицію, тебе збив трамвай, перерізав голову, повинен її підняти, піти зашити і когось відправити попередити Ніну Антонівну, що вона закриється цілою, поки її будуть пришивати. І повернутися на площадку працювати далі.